Привіт усім! Це новий випуск проєкту Аперкот. І давайте розпочнемо його з позитиву. Відзначимо те, як наші хлопці відбоксували у німецькому місті Ердінг. Номер 1. Андрій Великовський захистив пояс IBO Intercontinental у середній вазі. У шостому раунді він вибив суперника за межі рингу, а коли той повернувся, добив. Рефері зафіксував перемогу технічним нокаутом. Номер 2. Володар поясу IBF Intercontinental у напівсередній ваговій категорії Карен Чухаджан. Його суперник відмовився виходити на сьомий раунд, так йому понапролітало за попередні 6. І номер 3. Петро Іванов завоював пояс IBF International у другій середній вазі. Він 4 рази відправляв свого суперника на канвас у четвертому раунді. Тричі рефері відраховував, а четвертого просто дав відмашку. Тричі прапор України переможно здіймали догори наші співвітчизники. За це варто поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і поставити дзвіночок. А ще минулого тижня потішив Олександр Усик. У попередньому випуску я цікавився, чому він жодним чином не підіймає проблему війни в Україні у спілкуванні з іноземними ЗМІ. І ось, тримайте. Ложка дьогтю – це те, що на самій прес-конференції Усик тему війни жодним чином не зачепив. Але як тільки до нього підійшли журналісти, і про орче стіло у себе вдома в Ворзелі, і про спілкування з нашими військовими у госпіталі, і про бомбардування свинособак, і про їхню пропаганду, якій не можна жодним чином вірити, і про те, що хоче повернутися в Україну відразу ж після бою. Загалом, за все це респект. Саме так ми і уявляли українського чемпіона у центрі найбільшого бою року у світі боксу. У синьо-жовтих кольорах свободи, із оселецем на голові, шаблею в руці і без страху говорити правду. Говорити правду гучно, на весь світ. І ще одна річ, яку хотілося б відзначити. Ентоні Джошуа – красава. Чесно кажучи, мені здається, він почуває себе трошки ніяково. Він має горіти зсередини, бажати перемогти, реваншувати, але водночас він розуміє важливість цього бою для України. Я дивився відео від Matchroom, і він там ледь не тремтячим голосом питав у Усика: «Як ти? Як сім'я? Добра вам і всім в Україні». І коли у Лондоні у нього запитали, чи не вважає він, що нейтральні вболівальники будуть підтримувати Усика через війну в Україні, Ентоні спокійно відповів: «Усик хороша людина, він заслуговує на ту підтримку, яку отримує. Україна заслуговує на ту підтримку, яку отримує. Я сказав йому, що бажаю добра йому, його сім'ї, його співвітчизникам. Я не можу нікому в світі побажати опинитися в війні всередині конфлікту». І ще, Джошуа зв'язався з Володимиром Кличком і зараз жертвує гроші українцям. Так, він суперник Олександра Усика, але варто висловити йому повагу. Він її заслужив. Після бомбардування Білгород-Дністровського навіть Василь Ломаченко зайшов в Інстаграм. І найпопулярніший спортсмен України поділився там наслідками орчих бомбардувань Сергіївки. В кількох кілометрах від неї знаходиться його готель. Але лаконічність Ломи знову неприємно вразила. Як і те, що йому не вистачило духу видалити допис із подякою вежливим людям, які анексували Крим, допис із голубом миру в кольорах прапору України та Оркостану. Просто вибачатися і визнавати помилки – це не по-пацанськи, це по-людськи і по-чемпіонськи. А Лома вже не чемпіон. І знаєте що? Цікаво почути вашу думку. Напишіть в коментарях, яке ваше ставлення до Ломаченка, оскільки моє, можливо, занадто упереджене. Тепер переходимо до головних боїв вікенду. Молодий і перспективний, всього-навсього 36-річний Джо Джойс повернувся після травми. І факт його перемоги нікого не здивував. Він забив Крістяна Хаммера у четвертому раунді. Але що за кисіль у нього в голові? Він побив мужика Тушку, який по факту і не готувався до бою. Він рухався так повільно, наче під водою. Він добряче понапропускав. Але після бою сказав, що готовий нокаутувати і Усика, і Джошуа. Друже, подивися в дзеркало, який Усик! Якщо у WBO побачать, як ти боксуєш, то ще й заберуть у тебе статус обов'язкового претендента. Як сказав Головкін Канело, опустися трішки на землю. До речі, про опущених. Майріс Брієдіс програв. Як я вам і казав. Варто було лише трішки подивитися, як боксує Джея Фундора, щоб зрозуміти, Австралія отримає свого чемпіона. І якщо у минулому випуску ми говорили про другого Ломаченка, Джессі Родрігеса, то видання в рингі вже охрестило Опитаю другим Усиком. Він класно рухається, різноманітно перебуває і, що вкрай важливо, у нього серце справжнього бійця. І з другого раунду він бився зі зламаною щелепою. В 11-му вона вже відвисла, проте він все одно переміг. Брієдісу варто віддати належне. Він стояв на ногах, а в другій половині навіть намагався щось переломити. Проте все ж програв. Але воно й на краще. Може, у його ватній голові хоч щось стане на свої місця. І, друзі латвійці, дякуємо вам за цей жест. Вони відмовилися транслювати бій Брієдіса. Просто за те, що його позиція по війні, яку Росія розв'язала в Україні, розмита. Він не захотів її висловлювати. А це, між іншим, найпопулярніший боксер країни. І що? Пішов за руським воєнним кораблем. Як і Шон Стрікленд із UFC. Радив Україні стати на коліна перед Росією, полетів нокаут. Аревуар, дурню. Далі переходимо до зіркового конфлікту. Певно, ви чули про перепалку між Райаном Гарсією і Канело Альваресом. Давайте розповім його історію. Злий Альварес говорить, що нокаутує лицеміра Головкіна і завершить його кар'єру. І тут Райан Гарсія, який займався у залі мексиканця, але повернувся до свого колишнього тренера, каже, що Triple G видасть бій життя і переможе. Канело розізлився і сказав, що Гарсії для початку треба стати чемпіоном світу, а потім вже говорити про інших. І тут Райан згадав про такого Сауль Альварес у 2011 році завоював свій перший пояс. Каже, у мене немає Маттю Хаттона, щоб його кинули під мене і я став чемпіоном. Краще я дочекаюся бою із справжнім топом. А потім кинув знову виклик Джервонті Девісу. Альвареса, певно, це зачепило. І він назвав Гарсію невдячним. Сказав, що вони із Едді Райносу прийняли його в себе в залі, давали йому підтримку, давали йому настанови, і ось як він на це все віддячив. І окрім цього, Канело сказав, що Гарсія ще й досі винен його тренеру гроші. Загалом, конфлікт смішний. Але цікаво, що Канело після поразки став якимось агресивним, нестриманим. Вам так не здається? Наостанок короткий анонс. Я подивився кілька відео і серйозно прийнявся боєм Дерек Чісора Кубрат Пулєв. Це буде їхній реванш. Перший бій Пулєв виграв у Гамбурзі у 2016 році роздільним рішенням. Що чекати цього разу? Дивіться 9 липня. Бій пройде в Лондоні на O2 арені. Болгарин після поразки від Джошуа вже провів один бій і здобув легку перемогу. А от Дерек отримав від Усика, потім двічі від Паркера і зараз знову приймає топовий виклик. Пулєв каже йому в обличчя, що це за стратегія, а Дерек відповідає йому: «Я не про стратегію, я про шоу». Судячи з відео з кемпів, обидва боксери чудово підготувалися і в психологічному, і в ментальному планах. Загалом буде на що подивитися. А отже, і буде про що поговорити наступного тижня. Тоді й побачимося. До зустрічі!